про Путіна, а більше про, власне кажучи, їх бажання до того, щоб ми менше позиціонували себе у світі та й в Європі. Ведуть активні переговори з УЄФА. Українська асоціація футболу обговорює рекомендацію футбольної спілки прибрати гасло «Героям слава» з футболок збірників. УЄФА кажуть, мапу з тимчасово окупованим українським Кримом не порушує правила організації, оскільки ООН визнає цілісність України. Гасло «Слава Україні» також залишиться. А ось у вітанні «Героям слава» УЄФА бачить політичний підтекст, а також історичний і мілітаристський сенс. Почуємо позицію спортивного експерта щодо цього питання Роберто Моралес, коментатор. Учора ввечері ми отримали лист від УЄФА щодо нових рішень, які були прийняті стосовно форми національної збірної з футболу. Зранку я терміново вилетів у Рим, де перебуваю зараз і де тривають наші перемовини з представниками УЄФА. У своєму листі УЄФА підтверджує, що дизайн нашої форми був попередньо погоджений до кожної літери із гаслом «Героям слава». Кілька днів тому це підтвердив і офіційний коментар Європейського футбольного союзу щодо нового дизайну форми нашої збірної. Триматиму вас в курсі перебігу переговорів. Якщо навіть доведеться прибирати напис «Героям слава», я нагадаю, що на формі він розташовується на комірі з внутрішнього боку. Його насправді навіть не видно. Було б дуже прикро програти в цій боротьбі, в такому протистоянні, але в будь-якому разі залишиться «Слава Україні». І формалізм УЄФА, він може лише посприяти тому, щоб прибрали напис «Героям слава». Друзі, одразу поясню, там невеличка плутанина у нас вийшла. Спочатку, от те, що ви бачили, це Андрій Павелко, очільник Української асоціації футбольної. Так, далі то вже був коментар експерта футбольного коментатора Роберто Моралеса. І все, власне кажучи, про одне. Знаємо, що сьогодні чемпіонат Європи з футболу починається. І, власне кажучи, у збірної України на основній її формі намальована мапа України дійсно з Кримом. А «Слава Україні» написано на комірі з зовнішнього боку, а «Героям слава» написано із внутрішнього боку. Спочатку ця форма була затверджена, але росіяни, як ми знаємо, поскаржилися до європейських футбольних органів і зараз змушують прибрати нас з внутрішнього боку коміра. Це наше гасло «Героям слава». Просто зараз поговоримо про це з народним депутатом фракція «Свого народу», члену комітету з питань молоді і спорту і голови підкомітету саме спортивного з Георгієм Мазурашу. Я вас вітаю. Вітаю. Так, ну розкажіть нам деталі цієї історії. Наскільки я знаю, зараз тривають перемовини щодо того, щоб УЄФА нас не змушувало прибирати з внутрішнього боку коміру слова «Героям слава». Щось про це знаєте? Розкажіть нам трошечки детальніше. Ну, в принципі, з одного боку, ця історія ніби проста, і воно все могло залишитися без непоміченим, якби не позиція наших сусідів. Ну, трішечки дивно, звісно, що за їхньою скаргою було ухвалено рішення про те, щоб прибрати цей напис, не більше, що його не видно, він насправді на внутрішній стороні. І я вже говорив, що я не вважаю, що з цього треба робити якусь там велику проблему, що драматизувати цю ситуацію не варто, на мою думку, тому що не є проблема те, що чи буде цей напис на внутрішній стороні чи ні. Головне, як наші хлопці будуть грати, але асоціація футболу, наша українська асоціація футболу вирішила поборотися за цей напис. І, власне, тому Андрій Павелко полетів на добу раніше до Риму, для того, щоб поспілкуватися з керівництвом УЄФА. І наша УАФ провела в онлайн-режимі засідання виконкому і одностайно всі підтримали пропозицію, щоб затвердити як офіційні символи там нашої збірної ці надписи. І це додаткова підстава для того, щоб, як кажуть, поборотися до кінця за те, щоб залишився цей надпис. Мене запитували щодо позиції комітету. Ну, ми на комітеті не обговорювали таке питання, у нас не було засідання за цей час. Але я не сумніваюся, що якщо б нам дали сигнал, що, наприклад, якесь рішення або лист від комітету профільного якось могло би це посприяти тому, щоб УЄФА
залишили нам право бути з цим надписом, ми б оперативно провели б таке в онлайн-режимі засідання і дали б такий сигнал. Це зрозуміло, що у нас настрої такі, що не варто реагувати на якісь там забаганки сусідів. Але це не входить, звісно, що в повноваження нашого комітету, і ми обмежуємося просто висловленням своєї нашої позиції. Я думаю, що шанси великі, що все-таки УЄФА дослухається до аргументів української сторони. І наскільки я знаю, я спілкувався з віце-президентом асоціації Василем Орлецьким. Він каже, що є шанси на те, що все-таки нас почують, і УЄФА ще раз передумає, і ми зможемо бути офіційно з цим надписом на формі. Хоча повторюю, що на грі це не позначиться. Головне, щоб наші хлопці грали успішно на полях Євро 2020-2021, і щоб після закінчення матчів хотілося іншим країнам говорити «Браво, Україна! Слава Україна!» А ми будемо відповідати «Героям слава». І от на знак підтримки я навіть написав на футбол «Героям слава». Якраз про це хотів сказати, так. Я бачу, ви знаєте, ви так написали не на внутрішній стороні комір, щоб точно всі побачили. Побачили і росіяни, якщо нас зараз дивляться. А все ж таки, от про перспективу, коротесеньке у мене питання. От за вашими відчуттями, давно в спорті, погодиться УЄФА на те, щоб залишити на внутрішній стороні коміра а «Героям слава». Ну все ж таки, я розумію, від цього гра збірної України не погіршиться. Але це ж питання принципове. Ми ж не хочемо, щоб за скаргою росіян щось ми прибирали з форми. От якраз враховуючи ситуацію в цілому і те, наскільки важливо, скажімо так, для нашої країни, от це така дрібничка, здавалося б, але це ж якийсь такий емоційний посил від збірної суспільству, там, да, тим героям, які боронять нашу країну на Сході. І це дуже важливо. І враховуючи те, якби в цілому світ і Європа ставиться до цієї ситуації в Україні, то я думаю, що шанси великі, що все-таки УЄФА передумає і залишить спокійно там нашу форму спокою і наші хлопці зможуть грати з тим надписом не заклеєним, а от таким видимим на внутрішній стороні. Тобто для нас він все одно залишиться в будь-якому разі в душі. Почув вас. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Не будемо вас відволікати від ваших справ. Я бачу, ви десь зараз на городі невеличкому. Так, на окрузі. Ага, ну я бажаю, що там все гарно росло, так з зеленими залишалося, щоб душі були. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету з питань молоді і спорту. Ну, трошечки більше нам розказав про цю ситуацію навколо нашої форми футбольної.